Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – особливості природи Південного океану. Подумай, будь ласка, що тобі відомо про Південний океан? Південний океан – це четвертий за розмірами океан нашої планети. У 2000 році вчені прийняли рішення виділити його як окремий океан. До складу Південного океану увійшли південні частини Атлантичного, Індійського та Тихого океанів. Це океан 13 морів, які омивають Антарктиду. Знайди і покажи на фізичній карті півкуль на форзаці першому Південний океан. Визнач, у яких півкулях Землі він розташований та які материки омиває. Південний океан розташований у західній та східній півкулях. Він повністю міститься в південній півкулі. Південний океан майже повністю лежить у холодному поясі. Тому взимку вода на його поверхні охолоджується до температури мінус 2 градуси Цельсія, а влітку нагрівається лише до 10 градусів з позначкою плюс. Південний океан – найнеспокійніша частина світового океану. Над ним дмуть дуже сильні вітри, які спричинюють шторми і хвилі заввишки до 35 метрів. У водах Південного океану впродовж усього року плаває велика кількість айсбергів, які відколюються від льодовиків Антарктиди. Айсберг – плавуча льодова гора, висота якої над поверхнею води може досягати 100 метрів, а довжина – сотень кілометрів. Над водою видно лише десяту частину айсберга. Основна його частина перебуває під водою. Середня глибина Південного океану становить 3270 метрів, а найбільша – 8264 метри. Незважаючи на суворі погодні умови, життя в Південному океані досить багате і різноманітне. У поверхневих водах живуть дрібні синьо-зелені, а на дні – бурі та червоні водорості. Південний океан – місце, де водиться багато криля, яким живляться вусаті кити та інші тварини. Криль – це дрібні рачки, довжина тіла від 1 до 6 см, які утворюють величезні скупчення. У Південному океані живе багато вусатих китів. Фінвал, сейвал, південний кит, горбатий кит, у яких замість зубів у роті рогові пластини. Розгляньте тварин, які живуть у водах Південного океану та його узбережжі. Визначте, до яких груп вони належать. Перше – горбатий кит. Далі – нототенія. Морський леопард. Тюлень-крабоїд. Південний океан – четвертий за площею океан планети. Він розташований у східній та західній півкулях та повністю зосереджений у південній півкулі. Незважаючи на суворі погодні умови, в океані живуть різноманітні рослини і тварини.
Біля берегів Антарктиди живуть птахи: пінгвіни, альбатроси, фрегати, поморники. Вони живляться рибою, на яку багатий Південний океан. Будь ласка, подумай, чому Південний океан отримав таку назву? Південний океан отримав таку назву, тому що він повністю знаходиться у південній півкулі. Дай відповіді на запитання. Покажіть, будь ласка, на фізичній карті півкуль, форзац перший, Південний океан і розкажіть, де він розташований. Назвіть материки, які омиває Південний океан. Які природні умови в Південному океані? Як вони відрізняються від умов у інших океанах? Та чому? Які рослини і тварини живуть у Південному океані? У Південному океані на великій глибині, де температура сягає нижче 0 градусів за Цельсієм, живе антарктичний кликач. У крові цієї риби містяться речовини, які перешкоджають замерзанню рідини усередині організму. Дуже холодна кров стає в'язкою, що може сповільнити роботу внутрішніх органів. Щоб цього не сталося, організм кликача навчився розріджувати кров. В результаті кров у його організмі рухається швидше, ніж у звичайних риб. Ось така цікава інформація. Дякую за увагу.